Розпочинаємо новини день на телеканалі ЮА «Суми». Доброго ранку. Окружні виборчі комісії почали здавати оригінали протоколів з мокрими початками до Центральної виборчої комісії. Вчора це зробили 159-та та 160-та ОВК. Загалом вчора комісія прийняла оригінали протоколів від 47 ОВК. Продовжити процедуру ЦВК має сьогодні о 10-й ранку. Нагадаю, вчора усі 6 окружніх виборчих комісій, розташовані в Сумській області, завершили прийом протоколів про підрахунок голосів на виборах до парламенту, які відбулись 21 липня. В усіх 6 виборчих округах першість отримала політична партія «Слуга народу». Вона набрала майже 51% голосів. Слідство ФСБ закінчило процедуру повідомлення 24 українських військовополонених моряків та їхніх адвокатів про закінчення попереднього розслідування. Про це повідомив голова адвокатської групи моряків Микола Полозов. За його словами, процес перейшов до наступної стадії – ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Також вчора Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова повідомила, що наразі проводяться переговори щодо повернення моряків у рамках виконання рішення Міжнародного трибуналу ООН з морського права. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники в Керченській протоці захопили українські військові катери «Нікополь» та «Бердянськ» і буксир «Яни Капу», котрі йшли з Одеси в Маріуполь. На них було 24 моряки, серед них уродженець Сумщини Богдан Небелиця. 17 липня у Лефортовському районному суді Москви 21 моряку продовжили термін тримання під вартою до 24 жовтня. Ще трьом – Андрія Артеменко, Андрія Ейдеру та Василю Сороці – продовжили до 26 жовтня. Морякам закидати незаконне перетин держкордону Російської Федерації. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Сьогодні у Сумах обмежать рух транспорту через гідравлічне випробування теплових мереж ТОВ «Сумитеплоенерго». З 8 ранку частково перекриють вулицю Троїцьку. Відтак зміняться маршрути 2 тролейбусів, зокрема тролейбус номер 4 курсуватиме за маршрутом тролейбусу номер 3, а 16-й їздитиме через проспект Шевченка. Рух за звичними маршрутами відновиться після завершення випробувань. Також через проведення ремонту дороги по вулиці Горького з 9:00 до 18:00 тролейбуси за номерами номер 7, 10А, 15, 15А здійснюватимуть об'їзд через проспект Шевченка. Комунальні автобуси цього дня курсуватимуть без змін. Сьогодні о 13:00 у Зарічному суді Сум мають слухати свідків у справі вибуху на Лужби-52. Йдеться про події 9 січня 2017 року, коли в дев'ятоповерхівці в помешканні 26-річного чоловіка на першому поверсі через вибух у будинку повилітали шибки до 6-го поверху. Якщо вину обвинуваченого добудуть, то за статтею «Умисне пошкодження майна» йому загрожує до 10 років позбавлення волі. На цьому поки все. Зустрінемось менше, ніж за півгодини. А поки залишайтесь у компанії Маргарити та Сергія. Бажаю вам приємного ранку.